Олег Ляшко, Радикальна партія. Думаю, для кожного має бути очевидна дуже проста істина. Хочемо бути конкурентоспроможними, сучасними, мобільними у нинішньому глобальному світі. Ключове – це освіта і здоров'я. Саме тому на це мають бути зосереджені і державна політика, і державні видатки, і усі можливості. Що ми маємо натомість? Влада, нинішня компрадорська влада, проводить так звані реформи, в результаті яких українці позбавляються можливості доступу до медицини і до освіти. Люди, особливо в селах, де закривають ФАПи, амбулаторії, школи, вони не можуть доїхати до райцентру, вони не можуть їхати в обласний центр народжувати дитину за 200 кілометрів. То хіба це дає майбутнє для нашої країни? Ні. Це стратегія спрямована на винищення української нації. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, до 2050 року в Україні може залишитися 30 мільйонів українців. А інші або помруть, як сьогодні займаємо перші місця в світі, по рівню захворюваності і по рівню смертності від серцево-судинних захворювань. Або виїдуть із нашої благословенної землі. Як змінити цей тренд? Як зупинити цю катастрофу? Як врятувати країну? Хто з вас, з тих, хто сьогодні при владі, хто з вас може сказати, що буде з нашою країною через 50 років, через 100 років, через 200 років? Хто з вас здатен заглядати так далеко? Ніхто. Ви не здатні призначити міністра охорони здоров'я. І ви розказуєте про реформи в медицині. Ваші всі реформи зводяться до того, щоб закрити лікарні, школи і все інше, що мало б обслуговувати українських громадян і давати їм майбутнє. Ви не бачите завтрашній день, тому що вас хвилює тільки сьогоднішній день утриматися при владі і набити кишені. Ви не бачите, ми бачимо, наша команда бачить. Ми знаємо, що треба країні і сьогодні, і завтра, і через 50, і через 100 років. Українська земля має бути в розпорядженні українців. Всі ресурси держави мають бути спрямовані на освіту українців, на науку, нові технології, інтелект, підтримка національного виробника замість бананової республіки, робочі місця і зарплати для українців замість жебракування. Оця політика лише здатна, єдина, дати майбутнє країні. Ту політику, яку проводите ви, це політика в прірву. Нагадую, обговорюємо проект